Телеканал КРТ представляє. Совершенно верно, стреляют по обе стороны. Совершенно верно, густонаселенные районы Горловки, например, это любое попадание украинской армии, это фактически раненые и убитые. Попадание в поле, да, где стоит дислоцированная украинская армия, это, скорее всего, раненые или убитые украинские солдаты. А с той стороны больше раненые и убитые украинские граждане, мирные, в том числе дети. Совсем недавно, вы знаете, также трое детей были ранены осколочными ранениями 8 и 10 лет. Я просто хочу сказать людям, которые нам звонят, вы просто представьте, что в центре Европы в 21 веке идет война внутри нашего народа, потому что я занимаюсь обменом пленных, и я знаю, что 99% обмененных людей – это украинцы на украинцев, и вы прекрасно это тоже знаете. Потому что списки мы формируем, и мы их потом видим, когда ими размахивают в целях пиара. А я знаю практически каждого этого человека, и знаю их гражданство. Так вот, 99% обычно – это украинцы на украинцев. Поэтому это ужасно, что мы позволяем себе убивать друг друга на потеху тем странам, которые зарабатывают на этом деньги. И то, что мы услышали вчера – эти пленки – это на самом деле катастрофический вообще удар по имиджу Украины, катастрофический удар по тому, что происходило 6 лет назад на Майдане Незалежности, и катастрофический удар по Зеленскому, который по Порошенко, само собой, это списанный, это, ну, для меня это политический труп, который был худшим президентом, кровавым президентом, это мое мнение, на Украине, и на его руках огромное количество смертей, в том числе и ВСУ, само собой, и женщин, и детей. Ему придется за это отвечать. А то, что Зеленский обещал нам 73% вернуть мир на Украину, и именно за это проголосовали, потому что прекрасно понимали, что комик, конечно же, не может быть нормальным президентом. Но мы готовы были простить все абсолютно, и там выступления без штанов, и все что угодно, там любые реплики, только заодно. Если «Вова, верни нам мир», говорили люди. Дякую, знаєте, я от теж не можу промовчати. Це взагалі-то прийнято телеведучому тільки давати слово гостям. А зважаючи, що ви мій земляк, пане Іване, я пригадую, коли я перший був кореспондент від столичних ЗМІ, я тоді працював від телеканалу 112 Україна, я акредитувався в ЛНР, так званій ЛНР, і коли я показував, що це ніякий не кондиціонер вибухнув, тоді пам'ятаєте, коли загинуло 9 і 32 було тяжко поранених, це був НУРС, неуправляємий ракетний снаряд з літака. І я вам скажу... Точніше, хто загинув? Хто? Це були жінки. Жінки, так. Ні одного камуфляжу там не було. І мушу вам сказати, ви мій земляк, пане Іване, якби Франківську в той час, коли були найвищі в Україні барикади, я заміряв, понад 6 метрів барикади понабудовували тоді за час цієї Революції Гідності. Якби тоді в центрі Франківська перед обласною адміністрацією впала ракета, і загинули б невинні мирні люди, повірте, в нас би була теж Західноукраїнська Народна Республіка, і я так думаю, що ми б, можливо, навіть десь в Карпатах воювали, ну, вже, відповідно, би, там, чи з паном Януковичем, чи з ким тоді би було. Іде питання, чому, чи от антиконституційні застосування Збройних сил України? Ну, дійсно, Збройні сили України не можуть бути застосовані проти своїх же громадян. Ну, там було декілька етапів. Наприклад, коли зайшов Гіркін, це вже трошки було інше. Стоп, коли обстрілював літак? Коли обстрілював літак, це абсолютно військовий злочин, який не має строку давності, і люди, які дали наказ цьому літаку, і той же пілот, який пілотував цей літак, він військовий злочинець, і його будуть преслідувати завжди і кругом, і тих людей, які віддали Дякую. Наказ. Але, знову ж таки, ну, Турчинов, я не знаю, це питання до Зеленського, чому сьогодні ніхто не задав до питання, речі, чому не судять Турчинова? Десь принишно жило. Поки було ОС, це все було АТО, це все було незаконно, а коли стало ОС, ну, там трошки переграли.